Ми у прямому ефірі повертаємося, і вже цієї суботи, 28 серпня, у Луцьку пройде Art Jazz Cooperation 2021, який повертається до нас, я сподіваюся, дуже грандіозно після невеликої перерви. А ось детальніше про це вже готові у нашій студії розповісти організатори Руслана Муклиця та Дмитро Ураєв. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді вас бачити у нас. І найперше, це про повернення фестивалю. Я розумію, що минулий рік був дуже складний, і у багатьох людей насправді опустилися руки. Я думаю, ви прекрасно розумієте, що в багатьох ваших колег просто вже немає сил щось ще робити. Чому зібралися і вирішили продовжувати Art Jazz, як це і було багато років назад? Справа в тім, що, як ви кажете, опустились руки не тільки в організаторів, ну, можливо, вони не опустилися, але пауза точно виникла, ось, але так само ж і в музикантів, і в публіки, це було спільне бажання, відчуття того, що все ж таки карантинні обмеження трішки притихли, і, можливо, ми скористались нагодою, щоб це зробити. Ідея виникла, насправді, досить, ну, вона висіла давно, але в стислі терміни, дякуючи, мабуть, нашому головному ідеологу Олегу Баковському, якому ми передаємо привіт зараз обов'язково, але давайте зробимо. Ну і пішло-поїхало, і ось вже кілька днів залишилось до початку. Як триває підготовка, власне, до повернення великого в Луцький замок і на сцену Art Jazz? Ну, насправді, останній тиждень – це, напевно, найяскравіші спогади мого літа. Найгарячіші. Тому що, ну, дуже моментів, дуже різних питань потрібно позакривати. Організація такого масштабного дійства – це дуже складно. Навіть попри те, що це буде один день всього-навсього, як би ми не хотіли, як би не старалися, все-таки ми відчуваємо обмаль часу, справді, тому момент такий концентрація, із ковідом, він хоч і трішки зменшився, але все одно це у нас карантинні обмеження так само є. Було бажання запросити багато колективів насправді, але трішки не вийшло, трішки проблеми з тим, щоб зробити тести, зробити вакцинацію і тому подібне. Тому маємо те, що маємо, не гірше, насправді дуже круті колективи. Мабуть, це можна сказати така концентрація, ну, тобто вибране з найкращого. Так, ну, тому що дійсно, як каже Руслана, був перелік країн ширший, але, ну, ми розуміємо всі, що ситуація в світі така нестійка з перетином кордонів, тому от, власне, так. Гаразд, але все ж таки, скільки учасників можна буде побачити от вже 28 серпня? 3-4, як будемо говорити. Так, від чого брати відлік? Чому? Ну, і, ні, 3-4 плюс. Ну, тобто, хтось не доїде? Як говориться в нашому рекламному роліку, 3 концертних програми, лише один день, вініловий діджей-сет і, ясна річ, традиційний джем-сейшн, на якому будуть сюрпризи точно і з точки зору учасників також. Ми навіть не можемо точно зараз сказати, хто підніметься. Ми просто, насправді, стараємося вмістити в той один день максимум ідей, максимум якихось ну, сторін і граней джазу, тому що окрім основної програми гала-концерту, який буде відбуватися ввечері в день фестивалю, до того о 2:30 буде відбуватися майстер-клас від наших рівненських колег, від наших майстрів найкращих, українських найкращих музикантів джазу, кожен з яких є викладачем у джазовій школі в Рівному, який викладає свій окремий інструмент, тобто це будуть майстер-класи і по грі на бас-гітарі, по грі на барабанах, по грі на контрабасі. Це кращі джазові музиканти України, справді знакові ті, що викладають за кордоном. От впродовж тижня вони працюють у Рівному в цій арт-джаз-школі, ну і, знову ж таки, по концепції вершки найкраще, вони на один день на майстер-клас приїздять до Луцька з Рівного о 14:00. Безпосередньо Art Jazz Cooperation, на який можна придбати квитки, попередньо розпочинається о 18:00, а ось в 14:30, якщо я правильно абсолютно запам'ятав, вірно, це так. Можна будь-кому прийти на майстер-клас, і це теж буде у замку. Так, так, це так, також так. Буде в замку, на головній сцені ми вже підготуємо все. Музиканти, які пройдуть, зможуть, я думаю, повчитися чогось, плюс пограти, показати себе. Ну, я думаю, по часу це буде десь години-півтори, не менше. Ну, і не більше. Ну, і не більше, так, тому що вже ж нема куди
відтягувати, вже потрібно буде. Звідкіля ж тоді, власне, учасники приїздять до нас на Луцьку сцену? Перший колектив, якщо взяти, це така, як кажуть, вибрана солянка наших українських джазменів. Це буде Ігор Закус під барви In.UA. Це проект, який є фінальним перформансом джазової школи Art Jazz Cooperation 2021. Другий колектив ми очікуємо з Польщі. Це буде колектив New Brand Quintet. І останній... Це такі, я доповню, це дорослі музиканти, ну, тобто, такі вже маститі. Теж, якщо чесно, цей New Brand Quintet, як на мене, це теж не постійно діючий проєкт. Тут ще одна фішка, ми про це теж наголошуємо, що навіть до цього джазового фестивалю ці от проєкти, вони фактично сформувалися саме під нас. Тому що, ну, в силу різних обставин, як Ігор Закус, він сказав, а давайте ми будемо називатись так от на вашому фестивалі. Угу. Можливо, це приміра. Так само польський проєкт New Brand Quintet, вони кожен теж... Кожен музикант, тобто він є, ну, має свій проєкт, да. Але вони так зібралися і вирішили щось зробити таке. Ну і Рей Браун. Специфічне. Так, і останній наш хедлайнер Рей Браун виступає. Це вже американці. Так, це безпосередньо американці. Натуральний американець. Ну, це американсько-український симбіоз, скажімо так. Тому що Рей Браун, Ілля Єреско, видатний український піаніст, Андрій Арнаутов, дуже крутий контрабасист, який збирає біг-бенди величезні, є керівником великих українських біг-бендів, і вони їздять за кордону, по всьому світу. Ну, тобто краще з кращих, дійсно, цей концерт, який буде суперовий. Ну і про кооперацію безпосередньо. Ви вже нам перед ефіром з Машою розповідали про те, що ось ці рівненські викладачі просто зараз, можливо, навіть займаються із людьми, які хочуть стати професіоналами, можливо, навіть в джазі, або просто, зрештою, робити джемсейшени. Чи ці учасники теж так само виступатимуть на Art Jazz Cooperation вже 28 серпня? Ну, як я вже казала попередньо, в нас фестиваль не резин. Новий, як то кажуть. І, звісно, ця джазова школа, яка відбувається зараз в Рівному, вона містить 7 викладачів, які кожен веде свою програму. Там вона дійсно як в форматі школи. І вони проводять це в закритих приміщеннях. Ну, тобто, так, це розтягнуто в часі. І протягом 10 днів відбувається джазова школа. І 40 студентів з усієї України. Ну, студенти, вони не зовсім діти, тому що ценз віковий на цій джазовій в школі від 17 до 30. Тобто там вже і музиканти, які, можливо, десь мають свої колективи, так само хочуть десь підшліфувати свої знання і вміння. Вони так само приїжджають, подавали заявки і так само навчаються в рівненській школі. І усіх прям 47 людей ми, звісно ж, на нашу сцену помістити не зможемо. Я скажу так, що в Рівному, дякуючи цій кооперації, одне, і плюс поширенню інформації, нам якось, знаєте, пішло. Тобто, коли ми почали ширити інформацію про проведення фестивалю, то рекламний ролик розлетівся так, нам з готелів в Дубаях скидали скріншоти, ну, відео, що у них крутиться цей ролик десь там, де відпочивають українці. Це правда? От, тобто поширилось широко, а і в Рівному, зокрема. Тобто, якщо ці учасники так конкретно як учасники не приїдуть, то ми впевнені точно, що їде треба буде зі сцени робити перекличку, з яких міст приїде. Тому що заскучили всі, не тільки в Луцьку. При тому всьому делегація з Рівного і саме студенти джазової школи, вони є не тільки з Рівного, а з різних міст України, з Одеси, з Харкова, з Львова, з Києва. Так що ми очікуємо приїзду сюди. Справді, ну, в Луцьк приїде багато з багатьох регіонів України. Якщо говорити про Дубай, то якби був аеропорт в Крупі, то рейс Дубай-Крупа там привіз би ще більше учасників. Якраз там є відпочивальники, які закінчують свій тур і бігом. Логіка проста. Незважаючи на нерезиновість фестивалю, про який ви кажете, все рівно джемсейшн в кінці завжди відбувається. І цього хочуть навіть не так самі глядачі, як учасники. Просто хочуть покайфувати від музики. Це, я так розумію,
теж запланували, бо мені здається, однозначно, десь в словах я це виловив. Є, точно. Однозначно, тому що, знаєте, як після концерту кричать на біс, так само після джазового фестивалю в замку кричать джемсейшн. Ну і жодного року ще не було, коли абсолютно ніякого, хоч мінімального, хоч манюсінького джему не було. Ну і тут, що... так, і тут справді варто говорити про той сюрприз, тому що ми дійсно не знаємо, хто з, ну це не всі-всі учасники, так? Це з кожного колективу хтось, плюс точно будуть наші місцеві джазмени, які є, вони теж мають право вийти на сцену і взяти участь у цій імпровізації, ну і не без Олега Баковського, ясна річ, як звичайно, без нього, бо якщо він не вийде, то й джемсейшена не буде. Ну і про джаз я би трошки хотів би з вами поговорити, про любов до нього. Ми вже попередньо розповідали про цей стиль музики, він дійсно запалює, він змушує рухатися наше тіло. Чому ви його полюбляєте? Адже вже давним-давно не лише слухаєте його, а дійсно просуваєте в маси. І я впевнений, що завдяки і вашій роботі в Луцьку джаз багато хто полюбив. Ну, я співаю джаз. Як його можна не любити і не просувати, коли ти, ну, в ньому розчиняєшся, живеш і взагалі дихаєш джазом? Ну, джаз виходить так, що музика з одного боку складна для когось. Ну, вона, скажімо, непроста. Хоча десь на слух може і здається, що це просто. Музиканти підтвердять, що це зовсім далеко не просто. Це особливе відчуття ритму, гармонії і так далі. З іншого боку, це такий інший рівень, ну, є, даруйте, попса, да? Її достатньо. А є, там, допустимо, академічна класика, яка теж когось відлякує. А це демократичний формат музики, які відчувають всі душею. І тому, як сказав Ігор Ігорович Поліщук, луцький міський голова, в принципі, це перша людина, яка сказала «робимо». Варто знати, що окрім нас, таких ініціативних, перший, до кого ми прийшли, був саме Ігор Поліщук. І він послухав, сказав, так, це не такі великі кошти, ну, будемо говорити відверто, в місті багато чого робиться і на що витрачається грошей. То він так і сказав, що ну, треба робити, хоча музика це не для всіх, але культурний рівень треба піднімати. Хоча тобто, я тут... би посперечалася, що ця музика не для всіх. Насправді люди навіть не зауважують, що в кожному фільмі саундтреком, на задньому фоні, звучка і так далі, в будь-якому випадку ви знайдете джазову композицію. Та мені здається, навіть більше, мені здається, зараз в кав'ярнях також можна зустріти, власне, джазові композиції і ненароком чути. У нас на фонтані. Ми останнім часом тільки те чуємо, що джазові композиції. Джаз, який створює нам настрій. І про розіграш квитків, який ми проведемо у соціальних мережах 12-го каналу. Протягом дня опублікуємо відповідні матеріали і наші учасники зможуть виграти два сети. Два комплекти. Два квитки, два комплекти квитків. По дві штучки. Тому стежте за нашими соціальними мережами, а якщо сказати, полюбляєте джаз. Щось ще хочете додати? Так, звичайно. Ми не дарма принесли з собою такий от наш плакатик. От, і хочемо сказати, що дуже багато людей питають, де можна придбати квиточки. Ну, так як в нас, в принципі, на підготовку цього фестивалю пішло тільки 2 місяці, насправді. Це кропітка робота. І це дуже складно за такий короткий час втиснутися в ті рамки. Ми все одно розмістили квиточки у дуже багатьох, майже 10 точках Луцька. Тобто це є і кав'ярня «Шарлотка» біля міської ради, це є і «Хеппі Бейкері» пекарня по Лесі Українки, це є «Лемонграс» на 4-му поверсі в промені, це є Сергій Карабєнніков студія в готелі «Україна», це є каса замка «Люберта» і каша, ресторан на Майдані театральному. Ну, власне, вся інформація на сторінці у Фейсбук «Луцький джаз клуб». До чого я веду дуже багато малих бізнесів, великих бізнесів, середніх бізнесів, всіх людей, наших знайомих, друзів і тому подібне, нас підтримують колосально. Так. За це їм дуже-дуже величезна вдячність. Всіх відмітимо, всім скажемо, подякуємо саме в замку, так як тут мало часу, я так зрозуміла, взагалі обмежено. Але для тих, хто все ж таки полюбляє приходити в останній момент, почув про наявність квитків в Луцькому замку. Звичайно. Чи є кількість місць обмежена, чи можна буде все ж таки зайти і от в останній момент? Можна буде зайти, ми не сумніваємось в тому, що, ну,
місця будуть. Чим тісніше, тим тепліше. Так, але будуть місця для сидінь обов'язково, і будуть, ну, мабуть, ті бажаючі, які хочуть просто небо там блукати, гуляти, частуватись там чимось. І слухати джаз. Буде, да. Так. Ми дякуємо вам, що ви сьогодні завітали. Бажаємо вам джазового просто тижня, тому що ще, я думаю, багато справ. І грандіозного завершення самого фестивалю. Так, нехай все пройде як найкраще, на найвищому рівні. Бажаю вам самим отримати задоволення від того, що робите і що даруєте Луцьку.